Загострення на Донбасі. Понад 30 населених пунктів вздовж всієї лінії фронту були обстріляні за минулу добу з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів постраждали і двоє цивільних. Пошкоджено будівлю дитячого садка у Станиці Луганській та ліцей у селищі Врубівка. Які масштаби руйнувань, так пережили обстріли місцеві жителі. Про це у сюжеті. Одинока пенсіонерка з селища Врубівка на Луганщині Валентина Мельниченко саме дивилася телевізор, коли почула гучний вибух. О, сиділа телевізор, дивилася. А тут херачили, летіло все тут підряд. За мить будинку стало повно диму. Жінка зрозуміла, снаряд влучив на подвір'я. Вікна побиті, склянок повно, уся посуда із кухні в хаті, диму повна зала. Повна прихожа, все. Уламками від розірваних снарядів пошкодило біля 10 будинків. Один зі снарядів влучив неподалік місцевого ліцею. Там саме були на уроках учні перших-четвертих класів. Також вчителі проводили дистанційні заняття для старшокласників. Тільки почули оці вибухи і швиденько-швиденько з 4-го класу вивели оце з 4-й клас. Ось тут вони знаходились оце небезпечне місце, тому що зі стіни, щоб не було скла і так далі. Знаходили 4-й клас, вони лежали, вчителька математики, яка там займалася, бібліотекар здесь була, дуже плакали, діти кожен по-різному це сприймає. Діти та вчителі не постраждали, у ліцеї повибивало шибки та двері, потрощило уламками будівлю та дах, також у селищі перебило електродроти та газогін. Значит, по кучности разлета по полностью по всей территории поселка. Повреждения электромережи полностью, высоковольтные мережи, газ. Газа нет в поселке на сегодняшний день и не будет. Без газопостачання залишилося 70 квартир в багатоповерхівках та 96 приватних будинків. Місцева влада проводить обстеження постраждалих будівель та інфраструктури. Також допомогу місцевим пропонують волонтери. Ще складаємо повну картину, що потрібно буде людям. І з цього будемо сходячи, заходити сюди буде соцпрацівники, опитувати людей, складати анкети і дивлячись по потребам, тоді будемо допомагати людям. Місця обстрілів обстежили та задокументували представники спільного центру контролю та координації з питань припинення вогню, а також поліцейські. А це вже Станиця Луганська. По населеному пункті гатили зі ствольної артилерії. Два снаряди розірвалися на території дитячого садочку. Один впав на дитячий майданчик, інший влучив у будівлю, пробивши стіну спортивного залу. Тому непосередньо перед случившимся діти проводились, воспитатели с детьми проводили здесь внутреннюю гимнастику. Получается, что с гимнастики они уже вышли, и на следующее занятие, которое по расписанию в каждой группе, они еще не дошли. Это просто чудо какое-то. Коли почався обстріл, дітей по можливості забирали додому батьки. Ще стріляли, я її взяла, ми її навіть не обували, в тапочках побіжали, живемо через дорогу, побіжали в підвал. Ну, як би. Інших дітей, яких не змогли забрати, рятувальники разом з вихователями перевели до підвалу сусідньої багатоповерхівки. Ніхто з малечі не постраждав, а ось троє співробітників дитсадка отримали контузію. От я стояла, гладила. И оно как бахнуло. Но сначала я не поняла, что это взрыв. Ну, честно так, но я не поняла, что это взрыв. И меня откинуло, не знаю, ну, до той двери, наверное, откинуло. Вот. Ну, потом я уже поняла, дым і гарі, дим пішло. Місцеві кажуть, такого потужного обстрілу тут не було з 18-го року.